Круто. Клас. Вау. Отже, мобілки таки небезпечні для людей. Хе-хе, оце я проколовся. Гадаєш, у мобілках вся проблема? Та це ж анекдот якийсь. Я дала людству безмежні знання, океан – знарядь для креативу. І змогу спілкуватися віч навіч з близькими у будь-якій точці землі. І я погана? А може типова поведінка поганця отака? Тиць, тиць! Ляп! Тиць! Ляп! Тиць! Тиць! Ще! Бдиш! Дзиньк! Бдиш! Палко пипіць! Пал, заграй Тейлор Свіфт! Не цю пісню! Замов мені начос! Ні, мити руки мені западло! На тобі сирним соусом в обличчя! А тепер в унітаз його!